Підземний перехід парку Перемоги найближчим часом заграє барвистими фарбами. Миколаївський художник Дмитро Сляпуха спільно з волонтерами започаткували акцію, що має на меті розфарбувати та облагородити похмурий підземний об'єкт. Ідея прикрасити підземний перехід за допомогою пензля та фарби виникла у миколаївського художника рік тому. Митець помітив, що підземка контрастує з природою парку та захотів облагородити підземний об'єкт. Спочатку звернувся до адміністрації центрального району, щоб отримати дозвіл на роботу, а потім поєднав свої зусилля з центром волонтерів. А я как художник, у меня только я работаю, я показываю, что я делаю, люди подходят, спрашивают, что, как, я говорю, да вот, расписываем, присоединяйтесь, кто хочет, вот, ну, пожалуйста, уже готовы стены, все, только вас не хватает. За словами художника, основа малюнку взята з ідей його батька, що також любить малювати. Хто хоче долучитися до справи, обмежень у віці немає. У цьому не так важливе вміння малювати, як саме бажання. А люди разные приходят, ну, независимо от того, умеют они рисовать или нет. И здесь не нужно уметь рисовать. Здесь нужно просто прикладывать свою руку, свое желание, свое настроение. Поки що в підземному переході парку Перемоги голі стіни, але зусиллям волонтерів та простих перехожих вони перетворяться на яскраву композицію. Команда ТНМ також приєднується до ініціативи та передає естафету іншим медійникам. Приєднуватися до ініціативи можуть усі миколаївці, адже акція безкоштовна і творчий процес розмальовування переходу як мінімум займе ще тиждень. Анна Бурейко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.